Весь цей час я намагалася всілякими методами забути взагалі про цей період в своєму житті. І скільки я ще просила їх, уговаривала, друзі уговаривали, подружки мої уговаривали, ні в какую. Тільки старший Володя сказав, говорить, саме тяжело буде мамі. Бачите, які дерева повиростали. Даже які дуби. А вони маленькими були. А то з дітьми я садовив. От я що можу. Казали, що треба, щоб діти посадили дерево, так? Будь ласка, фотографуйте. От, з другої сторони теж те саме, от, що вони посадили. Маленькими були шпінгалетики. Я тільки ланцетом ямки копав, а вони не деревця, а ці ми жолоді кидали. От вони там маленькі. Були маленькі. Я говорю, ну то я, бо я часом ці фотографії беру. Може, часом люди є, що може десь з кимось пересікаємося ми. Може, а вдруг хтось, а щось то. От. Ото Діма, а то Володя. Всі кажуть, що ніч коротка. А для мене завжди ніч велика. І для жінки ніч велика. Біля нашого будинку щоночі я постійно бачила у вікно двох людей. Це були чоловіки, і вони там чергували цілу ніч. Десь 3-4 останніх ночі, то я вже з дітьми вдома не ночувала. Андрій теж вдома не ночував, він ночував, десь залишався, чи в Сімферополі, чи ще десь кожен раз змінював адреси. Вже в січні я відчувала внутрішньо, що діяльність мого чоловіка, вона є небезпечною не лише для нього, а й для родини. А потім, коли з'явилися листівки, і моя сусідка прибігла з цими листівками, де написано, що Андрій Щікун – це кровавий предатель Криму, діяльність якого фінансується Госдепом США. І вона дивилася великими очима і казала, Люда, що це? Після того я зрозуміла, що, власне кажучи, шутки, напевно, вже завершилися. Це вже якісь є такі серйозні посили, і ми мусимо аналізувати і вважати на те, що у нас троє дітей, і це може бути дуже небезпечно. Ось, доброго дня. Добрий день. Вітаю вас. Так, ото дочка, зовут Лариса, а це наші внуки, її діти. Тут у нас Тимошка, Матвійко. А це Віталік. Віталік. Ото Віталік, це самий старший, це менший. Ну, ще у нас є Катруся. А то ціле сімейство наше, без, як говориться, без внуків, тільки ми самі.
Мужу 60 было. Ну так как бы раньше общих фотографий не получалось, то один есть, второго нету. То есть, того нету. А тут так съехались как раз все. Но в январе месяце, в 20-х числах, когда первый раз расстреливали майдановцы, они уехали туда. И что было в Киеве, они мне не рассказывали. Они смотрели, ну, как бы на эту жизнь другими глазами. Я всегда говорила, у мене троє при Союзі родилось, четверо при независимой Україні. І виходить, між ними різниця, і дійсно велика різниця. І один момент, як там муж підходить і говорить, а ти знаєш, вони, говорить, збираються їхати туди. Я говорю, я знаю. І як-то так вийшло, я вийшла з однієї кімнати, муж з іншої, вони в дитині стояли, впереді стояв Діма, він ніже ростом, Володя вище, стояв ззаді. Я говорю, ребята, і що ви надумали? І муж, не пам'ятаю, що сказав, а Діма говорить, ми не хочемо жити так, як ви жили. А Володя ззаді говорить, а хто, якщо не ми? І скільки я ще просила їх уговаривала, друзі уговаривали, подружки мої уговаривали, ні в яку. Тільки старший Володя сказав, говорить, саме тяжело буде мамі. Вони уїхали. Коли я на власні очі просто побачила цих людей, у мене перше відчуття було, це відчуття після страху, перше відчуття – це відчуття ненависті. Бо я не могла зрозуміти, а чого ви взагалі сюди прийшли, хто вас сюди кликав. В принципі, вже розуміла, що починається окупація Криму. Потім чоловік настояв на тому, щоб першим виїхав до Львова старший син з молодшим, тому що я впиралася, як тільки могла, бо я казала, я без тебе не поїду, як хочеш. От, або разом, або ми залишаємося тут. І Андрій тоді дуже просив, щоб я переговорив з Людою. Бо на той момент вже виїхали мої священники. І я всім священникам, які були в мене з Західної України і мали дітей, я тоді їм сказав, виїжджайте з Криму. Бо ми з Андрієм розуміли одне. Якщо рідні вийдуть з Криму, ніхто не зможе шантажувати. Люда погодилася на пару днів з'їздити до родини Андрія. Але гарантом того, що все буде добре, мусив виступити я, що Андрій буде зі мною, що ми нікуди не будемо лізти, більше ніяких акцій ми проводити не будемо. І от так на вокзал ми приїхали з Андрієм, посадили Люду, благословили, і Люда так з Богом уїхала. І слава Богу, що це відбулося. Слава Богу. Вони уїхали. Это было в конце июля. И там я уже узнаю, что 2 или 3 они уже были в боях. И после этого у меньшего сына я по голосу почувствовала, он изменился. Когда я осторожно спросила его, что там, он говорит, мам, ты даже не представляешь. Я насколько могла быть, чтобы не передавать своего волнения, говорю, а что, что-то произошло? Он, ну ты вот понимаешь, мам, выстрелы от человека, говорит, летит одна нога в одну сторону, в другую, другая в другую. Я говорю, а ты как думал? Вы что, говорю, в лес по грибы или по ягоды собрались? Это война, сынок. Или вы не задумывались, когда шли, к чему это может привести? И когда в августе у моей подружки погиб сын, и его не могли привезти 5 дней. Я думаю, вот так долго, аж 5 дней. А я не знала, что еще было приготовлено для меня.
Мене просто впізнала самооборона місцева на залізничному вокзалі. Коли я отримував передачу з Києва від волонтерів, наші стяги наші українські, прапори, стрічки, тобто символіку українську ми мали взяти. Ми під'їхали з Анатолієм Ковальським на його автомобілі, ну і нас схопили там, прямо на вокзалі, самооборона. Накинули капюшон на голову, зв'язали очі скотчем і руки скотчем і повезли в невідому напрямку. От вони мені позвонили 5-го числа в 7 часов утра, я еще говорю, вечером разговаривали, все нормально, ни о каком задании речи не шло. А утром в 7 часов позвонила, я говорю, сынок, а почему ты так рано звонишь? Мам, ну ты понимаешь, вот, ну некоторое время связи не будет, мы идем на задание. Ну что, говорю, не знаю, говорю, даже как, но, говорю, сынок, говорю, пожалуйста, молитесь, взывайте до Бога. Ну и сразу, ну конечно же, плакала. «Мам, ну опять ты плачешь, а ты с Димой говорить будешь?» Я говорю, «Давай». Ну и с Димой поговорила, и вот это последний разговор. Когда они проезжали, туда ехали под Веселую гору в Луганской области, наши были на блокпосте. А когда возвращались, уже были сепары. Попали на засаду. Заняли перекресток. Пошла украинская колонна и в составе взяла и легковые машины. И дальше чуть еще была одна легковая машина. Но, мы их спросили, кто. Они ответили, Айдар. На что получили со шмеля. Вот, и в дальнейшем было сожжено, никто не ушел. Порядка 20 убитых. Это Национальная гвардия. И батальон «Айдар». Техника обгоревшая, один скелет машины остался только, ничего нету. Тела были обгоревшие. То есть был бой жестокий, очень жестокий. Как-то 8 сентября я залезла в интернет, и там было написано, что погибло 2 брата Сайдара, западная рота. Я сразу почувствовала, что это. Да, я открываю, это мои пацаны. Ну, тато, батько нас відправив з мамою і з братами до Львова. І ми приїхали сюди, в Тухлю. І тоді пішли до церкви в той момент. Верталися з церкви, і сусіди почали розказувати, казати, що по телевізору показали, те, що нашого батька в полон забрали. Для мене це був шок. Я взагалі не могла цього, ну, якось сприйняти. Єдине, що я почала робити, я просто почала телефонувати всім, чиї телефони я мала. І я розуміла, що ніхто з них нічого не розуміє. Ніхто з них не, ну, не має ніякої інформації. А потім, уже, коли я це все обдзвонила, потім у мене вже пішли сльози. У мене виплакалася, а потім вже, якби, я не можу про це говорити. Ну, а потім, в принципі, ну, а потім я не знаю, у мене просто на руках було 3 дітей. 10 числа ребята, друзі, приїхали на заправку. Там стояла машина Сайдара.
і спросили, кого везут. Сказали хомяки. І друг моїх ребят говорить, тетя Кать, поїхали з нами. Я поїхала, ми їх зустрічали, там, де зустрічали всіх наших героїв, яких везли з Востока. Повезли їх в морг, вигрузили, але це були не мої ребята. Далі ми в полоні перебували постійно закритими очима. Мене потягнули в кімнату, по акустиці вона була така якась велика і холодна. Посадили мене отак на крісло, але крісло було з поручнями, прив'язали скотчем руки до поручня, ну, голову, і ноги донизу. І почали допити. Десь, ну, раза три підключали електрику, коли я вже втрачав свідомість і падав з кріслом. Це то били тоді у грудну клітку, професійно били, тобто не було промахів. Вони ще казали, нічого, слідов не останеться. Все одно допитували про правий сектор, як я комунікую з ним. Вони не вірили просто, що я не можу взагалі мати відношення до жодного, до правого сектору, це по-перше. Друге, що вони не вірили, що рух Євромайдан Крим, він не потримує гроші з Києва жодних. Перший допит у мене було ж дуже швидко. Це перший допит, який був зразу. Саме був, напевно, також із допитів саме складний. Чому? Бо якщо б я зламався, ну, в мене, розумієте, думки літали так в голові, що я навіть не встигав за цими думками. Я сам собі таке відчуття, що от так, що треба правильно сказати, відповісти, щоб не під себе підставити, щоб не наразити себе на дальші допити. Бо не дай Бог, щось я скажу про правий сектор, я зрозумів, мені треба витримати. В сентябре, где-то числа 19 или 20, позвонил мне парень один с Айдара и говорит, а вы знаете, что вашего Володю выкинули с третьего этажа больницы, и потом его расстреляли. И появилась запись в контактах, заберите своего родственника, или мы покажем, где его могила. В этот же момент появился первый большой ролик, 27 минут. На нем показывают моего меньшего сына. Читаем. Хомяк Дмитрий Валерьевич. Хомяк? Место Луцк, Западная Украина. Тела очень страшные. Я уже каждое тело прошла с лупой. Может, где-то что-то упустила. Может, где-то не так что-то. Но, по крайней мере, похожих на своих сыновей я не нашла. Я не помню, кто... Была смс-ка в телефоне. Проверить хутор Веселый. Там есть наши ребята. 8 человек, их было 12. Они сделали побег, 4 убили. Она мне в 16-м году говорит, что мои оба были там. Писала одному Вайдару, говорю, пожалуйста, проверьте там в том районе, нету ли свежих холмиков. Может, кого-то они там захоронили. Нет, никаких свежих холмиков после 5 сентября не появлялось. На другу ніч знову повернулися ті охоронці, і вони вже знали, хто серед них, каже, ми б тебе убили ще раніше, і почали вони свій допит охорони. Почали обстрілювати мене десь, я не знаю, з метрів 5, я не знаю, чи десь скільки там, не більше в цій кімнаті, це з пневматичної зброї. Зв'язали мені руки, сказали отак положити на коліна і почали стріляти по ногах і по руках. І поцілили, правда, ось сліди в руку. Про біль, про все я не буду говорити. Ясна річ, що це після кожного побиття там, ну, я не міг там нормально себе почувати. Я там, може, 2-3 години відходив. Це я навіть не міг там слово сказати. В першу ж там чи другу ніч привели багато полонених військових, але вони в нашій кімнаті не були. Їх допитували десь довкола. Ми чули тільки там крики і так знущання, які відбувалися. А вже. Потім почали в нашу кімнату багато прибувати людей. І через десь 2-3 дня привезли хлопця вже лежачого повністю. Це потім я з ним вже лежав разом в лікарні, якому відрізали ухо, прострелили повністю ноги. З неї все починалося. Поиски кругом. Я не знаю, скільки раз я їх делала, кому я тільки не роздавала їх. Потому что другой, где они вместе, не было у нас фотографии. Она у нас по всем комнатам стояли.
Каждый носил за собой по несколько штук. Могли встретиться с волонтерами, которым мы могли дать, чтобы они начинали поиски наших сыновей. Вот. Мы пошли сдавать ДНК по всем инстанциям с мужем. В СБУ быстренько нас приняли. Я и в отдел Рубана звонила, и в группу «Патриот», и «Поодинокий», до «Белозир», и до «Лыжичко». Ну, до всех, до кого на той момент только можно было, я ко всем обращалась. Мы объединились, это «Айдар» и 80-я бригада. Это те, которые попали в то время в бой. И когда мы приняли нас там заместитель президента, приехали с Министерства обороны, поодиночке с ними разговаривали, менялись телефонами. Ну, пришел ответ, значит, президента отправляют на СБУ, с Министерства обороны, естественно, так само. Ну, взят он под контроль. Это приходили первые письма. Потом уже начали, когда я стала писать, начали приходить без вести пропавшие. У всіх церквах наймались ми служби Божі, молилися, сусіди молилися, і жінка як день, так ніж тільки десь трошки відпочине, і молилась. І я з нею молився. Але я не витержував, то я інколи піду, та й десь у загашник, та й 20 грам вип'ю, бо вже не міг витерпіти. Та й вже тоді піду по подвір'ю, хожу, далі знову війду, лякає, ставай на колінки оп'ять. Що, Диме, корова вже їде? Диме. У нас це ще така є корова, що як діда нема, вона не хоче молоко придавати. Когда начали делать экспертизу ДНК, мы сразу сначала сдавала я, потом сдавал муж. В 2014 году. Я в октябре, он в ноябре. Шло совпадение ДНК с телами. И когда у меня появились фотографии этих тел, по телосложению они не подходили к моим сыновьям. Когда я позвонила, мне сказали, забирайте, это ваши. Я стала просить, чтобы они мне сделали экспертизу ДНК, независимую экспертизу. Так как у меня дома еще есть сыновья, по которым можно было бы сопоставить. Сначала они молчали, ничего не говорили, а потом я как-то набрала телефон и стала опять разговаривать. Он мне говорит, ну, мне надоело с вами спорить. Они переделывали экспертизу тех тел, 245-го, 250-го, в результате моих там тел не оказалось. Те, что погибшие ребята в 2014 году, родители, которые забирали, я думаю, что многие забрали не своих детей. Но никто ж не перепроверял. А сейчас, если даже домой прийти, вот сказать маме или жене, вот давайте мы повторим эксгумацию вашего тела. Я, например, не хочу быть на место этих родителей. На моїм серцю лежав, ліж на моїм серцю. Дитин ранок, ми просипаємося там, і скандал. Між охранниками, тільки не нашими, а десь там іншому, тобто приміщенні, тобто там скандал. І почали... Коротше, прибиральниця зайшла з ведром там щось прибирати, і вона закричала. І ті охранники поприсипали, почали кричати, хто її сюди пустив, яка вона, а вона що-то увиділа там страшне. А до цього це цілу ніч там допитували когось. Думаємо, що це, скоріше, було саме там закатовано Решатом этого.
Первым человеком, который исчез на территории Крыма, был Ришат Аметов, которого похитили. Было видно, каким образом его похищали, на какой машине его увозили. Это были представители крымской самообороны. Ну, был Ришат Аметов. Он вышел на одиночный пикет перед зданием правительства Крыма в марте 2014 года и был вот так вот просто насильственно похищен с этой территории. И через некоторое время, через 10 дней, он был найден зверски убитым. С этого началась история вообще всех похищений на территории Крыма. Вообще, если говорить о цифрах, то это было 42 случая насильственных похищений. Часть из них, из этих людей, они были, слава богу, найдены. Сейчас мы говорим про 17 человек, тех, кого, про кого мы не знаем, какая у них судьба, где они сейчас находятся. По ним мы как раз ведем такую активную кампанию. Из 17 это 12 крымских татар. Преследуются несколько групп лиц. Это либо крымские татары, либо это все проукраинское население. Когда мы смотрели на портрет человека, которого похищали, то это был молодой обычно крымский татарин, там от 20 до там, 35 лет, который вот просто так исчезал. Он не являлся активистом, он работал на обычной работе. И это означало, что никто не защищен на территории Крыма. Такую тактику Российская Федерация применяет в том числе на территории Чечни, Кубани и так далее. То есть это стандартная практика для репрессивной машины Российской Федерации. There is not one unified, consolidated figure. Немає якоїсь загальної бази даних, в якій була б інформація про зниклих людей в Україні. Проблема в тому, що організації, які займаються пошуком людей, не координують свої дії. Наша організація з початку військового конфлікту відкрила приблизно 1400 справ щодо зниклих безвісти людей. Наразі активно розслідується 640 справ. Which means that we have closed майже 800 справ були розкриті в різний спосіб. Ми знаємо, що по різні сторони конфлікту в Україні є понад 1000 неідентифікованих рештків людей. Необхідно ідентифікувати кожні, оскільки це може виявитися людина, яку розшукують. So one general issue is that any country in the world that faces an armed conflict, any country. Жодна країна світу, яка перебуває у військовому конфлікті, не може створити ефективну систему розслідування такої величезної кількості людських рештків. Ми тільки сподівалися, що нас можуть обміняти. Ми це розуміли. Бо якщо не буде обміну, я не знав, тобто, що може відбутися далі проти нас. Бо там були погрози різні. Нас всі ваші розстріляти і викинути. І взагалі ви тут звідси не вийдете. У нас було три спроби обміняти. Перша спроба була, ну потім ми вже дізналися, вивезли майже на територію Херсонської області, але потім щось обмін зірвався. І нас таке відчуття, розумієте, коли ви відчуваєте, що вже ти зараз будеш на волі, і потім тебе повертають назад. Це було найстрашніше, напевно, в цей час, а не скільки ті катування, коли вже тебе знову повертають. Ну, коли я була менша, то вони мене били. Били і постійно обзивали, тому що я на них жалувалась постійно. Ну, бо менших завжди ображають і заставляють це робити. Ну, а коли вже почала підростати туди, вони вже почали більше опікуватися, вже не було таких сварок. Ну, і завжди казали там, що не вздумай ніколи там курити, бо хлопці не люблять, коли дівчата курять. Ну, в общем, таке, знаєте, як трошки наставляли мене на майбутнє, як дівчину, щось таке. Ні, я просто пам'ятаю, як вони їхали туди, збиралися їхати, і вони сказали, що ну, вони як ніби ми сіли і складали план, якщо вдруг війна пересунеться до нас на захід, то вони складали разом план, куди ми маємо поїхати і що ми маємо зробити. І ми тоді з Даніком почали сміятися, тому що ну, я не вірила, що війна, ну, у нас в Україні, ну, не було в нас ніколи такого, що війна, ще й в нас час. Я завжди згадую це, як вони їхали і казали, що
вони можуть не повернутися, а ми тоді сміялися якось так. Я розумію, що зараз, наоборот, ну, вони стають більш цінні для мене. Ну, краще навіть відношення до них стає, тому що я їх скучаю. Вибачте, будь ласка. Ну, 16 березня відбувся так званий референдум щодо визначення статусу Кримської автономії і перехід її у юриспруденцію Російської Федерації. Москва заявила, що там майже 99% там прийшло на референдум і всі щасливі проголосували. Я скажу так відверто, страх у мене повернувся, у мене страху взагалі не було до референдуму. Страх повернувся 16 березня, коли референдум немає, нас не обмінюють. Ну, ці зриви, два зриви, такий, блін, йоперси, те, думаєш собі. І знаєте, страх такий, що тебе, більше страх був, то, що тебе відправлять десь в Сибір, Магадан, Владивосток, і куди тебе загоять. Тобто, я почав чому це згадувати, бо у мене дід сидів на Чукотці свого часу. Тобто, і свою паралель я почав з дідом зв'язувати. Я ж собі намалював різні сценарії. Перший сценарій, що мене обміняють все-таки. Другий сценарій – Сибір. Чомусь Сибір мені приходить. Що я буду робити в Сибірі, коли мене це… Тобто, це смішно зараз. Вже коли 17-го числа я не отримала жодну інформацію про те, що їх випускають, і взагалі після того припинилася будь-яка інформація про них, у мене почалася вже друга стадія істерики, коли вже я вже накрутила себе так, що я вже була готова їхати в Крим і обвинювати себе на нього. Категорія пропавших, очевидно, заключает в себе людей, которые находятся в тюрьмах ЛНР-ДНР. У нас есть сведения о том, что в этих тюрьмах людей убивают и уничтожают бесследно. Я имею в виду, что останки их тел уничтожаются полностью бесследно. Вплоть до того, что химическим путем. Мы занимаемся гражданскими пропавшими без вести. И практически все в нашей базе – это люди, которые пропали на неподконтрольных территориях. Все, что могут сделать волонтеры, либо негосударственные организации – это оказать посильную гуманитарную помощь. Мы не имеем возможности и полномочий осуществлять следственные действия. Либо своими силами искать физически пропавших без вести. Это невозможно. Поэтому претензии со стороны родственников пропавших без вести касаются, как правило, бездеятельности органов полиции, смены следователей, бесконечных вопросов одних и тех же на тему, что случилось. Претензії практично у всіх одні і ті ж. Чоловік не знайден. І з нами так не можна поступати. І якщо за пленних хоч щось говорять, то за безвісті пропавших взагалі нігде не слышно. Двадцяте березня, середа, ви дивитесь новини на 1+1. Українських заручників у Криму відпустили. Зараз вони по дорозі на Київ. Я 19-го сідаю в потяг, і 20-го зранку мені телефонує Андрій і каже, нас звільнили. Я сказала, як мене задовбало твоє громадське життя, яке довело нас до такого стану. Кажу, ти задоволений? І от я на оцих емоціях, я тримаюся за ту валізку, підходить Сергій, він бачить, що я десь в прострації, він мене смикає, питає, ти чого? А я кажу, та ні, нічого, кажу, ти знаєш, кажу, от слава Богу, що живий, здоровий, приїду, кажу, і подам, приїде і подам на розвод, кажу, задовбав. Я там був рядом, коли був цей бій. Не в самому бою, ну дуже рядом. Там складна якась ситуація така.
Це ж ви єдина, яка зразу два, так? Да? Так. Да. Ну, всі за собою єдина. Ні, ще є два брата-близнеця. Десантники два погибло ще теж, в один день. В один день. На день рождения своєї погибли. Погибли, але в плену. Так. Погибли, і в свій день рождения. Але не пропавши без вісті. А це пропавши без вісті. Так, на Україну одна сім'я така є. Майже тоді з осені 15-го року почав скандалити з воєнкомом, там, з усіма на світі, хто ображав наших матерів, пропавши в бойці. Це одна ми... Тепер ми одна сім'я. Уже після того, як я дізналася, хто зіграв важливу роль у обміні мого чоловіка, зокрема, да, не тільки цих 40 людей взагалі, а всього-навсього одна людина з адміністрації президента, яка просто взяла на себе відповідальність. І це рішення, якщо би там щось пішло не так, воно би коштувало йому кар'єри. І я тоді зрозуміла, що, власне кажучи, у нас в Україні і тоді, і зараз бракує людей, які... готові брати на себе відповідальність, приймати рішення і переживати не за те, що ти втратиш крісло і, можливо, ти втратиш кар'єру, а для що для тебе важливо людське життя і людська доля. Починає где-то з июня місяця, стала їздити в Київ, познайомилася з такими же мамами, як я. У кого-то в плену, у кого-то без вісті. От у мене форма шеврона МУНСО, это мне в этом году вручили, і з батальйоном Айдар. От. А форму одели, пришлось, наверное, і одеть форму. Щоб видели, що ми на стороні своїх синовей, і що ми їх будемо іскати. В Службі безпеки України з октября 2015 року создан єдиний координаційний центр по освобожденню заложників і пошуку безвісти пропавших. Ми не ищемо, у нас нет таких полномочий, ми збираємо інформацію і допомагаємо соответствующим структурам, які займаються поиском непосредственно виходом. В Україні вопроси офіційно, які связаны з поиском безвісти пропавших, вони касаются національної поліції. Учитывая то, що вже більше 3 років йде необ'явлена війна, Міністерство оборони фактично веде роботу и координируют действия поисковых групп. На сегодняшний день, по данным Службы безопасности Украины, согласно процедуре, которая существует, без вести пропавшими считаются 410 человек. Из них 282 – это гражданские лица, которые пропали без вести во время проведения антитеррористической операции. То, к сожалению, временно оккупированные районы Донецкой и Луганской области, они закрыты. И мы не можем зайти туда, в том числе и международная организация, еще и потому, что представители соседнего государства скрывают свое присутствие там, и они не допускают даже наблюдателей на те территории, где могут находиться захоронения. Волонтеры нам знайшли цю квартиру, и коли ми вирушили за дітьми, ми вже знали, куди ми будемо їх вести, де ми будемо жити. Були без нічого, ні речей, нічого абсолютно, тому що я, коли виїжджала, я виїжджала від своїх батьків, у мене був тільки один чемодан, якийсь такий поспіх. Єдине, я пам'ятаю цю фразу, яку я мамі сказала, мама, не хвилюйся, Боже, я через 2 тижні приїду, що ти тут нервуєшся? Оце була моя фраза, я ніколи в житті не думала, що людина, виїжджаючи на 2 тижні, власне кажучи, напевно, виїжджає на все життя. Ну, так. Ну, в принципі, все.
І тут вже почалося наше нове життя. Без Криму. Моїх ребят раніше спрашивали, як ваша мама, вона ж руська. А вони говорили завжди, наша мама, як ми. Тобто не те саме. Мені я от як-то з сестрою двоюродною говорила. Вона: «Кать, ну ти ж прививає любов к русским». Я говорю: «Насильно прив'язувати не буду». Мені вже самі посмотрели, які ви. Я не говорю всіх. Є і хороші. Мачеха мені завжди виставляла фотографію папи, фотографію дядька. Ну, показати, щоб я не забувала, откуда мої корні. Я їй пишу: «Не забувай, не треба тикати мене». Но з 14-го года я стала, говорю, бандеровкою. І у мене, говорю, якщо писати, то треба писати «Русська-бандеровка». Після того, як ми вже сюди приїхали, постійно кругом була з ним. От він кудись їде, я з ним їду. Не знаю, ну, от якось так. От. І постійно, а потім я вже через 2 місяці я вже спіймала себе на думці, що це щось ненормальне, що треба зупинитися. Все, ми вже ніби в небезпеці, потрібно зупинитися. А потім це відчуття страху і небезпеки, воно у мене почало повертатися. З'явилася інформація, що людей викрадають на материку і вивозять на окуповані території, а потім їх там засуджують. І тут у мене вже почалася друга хвиля страху, тому що я зрозуміла, що ми тут є доступними. Оце все в комплексі я називаю кримський синдром, коли ти просто боїшся за близьких і ти не відчуваєш себе у безпеці навіть на території материкової частини України. От і все. І ти з цим живеш. Малими вони були доволі інтересними. Володя так розмовляв одразу, як взрослий. Діма немножко дитячий розмов у нього там був. Вони завжди ходили вместе. Вони з самого дитинства, вони завжди вместе. То, що вони добрі були, я це знаю. Як-то прийшла, вони вареники люблять у мене, а мені було плохо. Я прийшла з церкви, говорю: «Так, Діма з Володей, що хочете, але вареники щоб були». Я напилась таблеток і лягла. Просипаюся, Діма говорить: «Мам, вареники готові». Братика свой рудняк. Да я уже. Единственное, что боль. И ну я как-то приехала, мне так обидно было. Я плакала от того, что я ничего не могу сделать. То, чтобы можно было найти ребят.